Російські солдати продовжують скаржитись, їм знову брешуть, командування не виконує обіцянок і вже традиційно російським загарбникам не вистачає зброї та обладнання. Про це інформує Інститут вивчення війни. Наприклад, російському батальйону «Восток» ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну обіцяли, що вони будуть виконувати функцію так званої зачистки після штурмів, ну а замість цього послали на передову. В самому батальйоні запевняють, загинув не один десяток бійців, ще понад півтори сотні поранені, і командування зовсім не звертає увагу на таку собі самовідданість російських загарбників і не дає їм за це нагород. Петро Черник, військовий аналітик, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Наскільки отакі повідомлення варто брати до уваги, якось обнадіюватися? Жодним чином не вартує обнадіюватися. Чи треба стежити за всім тим, що відбувається у противника? Однозначно так, але буквально кілька тижнів їхній якийсь там депутат із Думи висловився дуже цікаво про росіян, повністю підтримують цю точку зору, що, мовляв, в них є дуже сильна риса характеру масово помирати за ідеали. А якщо модифікувати на нашу реальність, то дійсно вони масово помирають за Путіна, за родину, за величі і ще чорт нас за що. В них дуже специфічний менталітет. Вони будуть стогнати, вони будуть жалітися, але виконувати ті завдання, котрі перед ними поставлені, будуть. Тому давайте не обнадіюватися. Але разом з тим, чи можемо ми простежити зміни певні в ставленні росіян, в ставленні, власне, тих, хто з їхнього боку перебуває на фронті до перебігу подій? І взагалі, чи це впливає на хід боротьби української? Для того, щоб зрозуміти реальність, треба, направду, заглянути в історію. Росіяни не мають досвіду боротьби, скажімо, за свою власну якусь там гідність, незалежність чи ще щось із низового рівня. Все, що там відбувалося у частині побудови вертикалі влади, завжди орієнтувалося на найвищий рівень. Пригадаємо Олександра III. Цар Росії Бог. Це серйозний психологічний наратив. Так було за більшовиків. Персонально я не маю жодних доказових базисів для того, щоб довести, що росіяни знизу можуть щось зробити. Якщо ми там щось і побачимо, якісь рухи, то ми будемо упевнені на 100%, котрась із веж Кремля використовує народ для власних інтересів, у першу чергу трансферу влади. Не вірю я як факт у росіян, що вони спроможні на якісь бунти. Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Що ви бачите з оцих звітів Генштабу? Ми перебуваємо в так званій стратегічній рутині. Це дуже важливо, тому що з дня на день інформація повторюється. Новизни ми з фронту по великому рахунку не маємо. За винятком кількості винищеної їхньої артилерії, тут ми, направду, показуємо дуже серйозні і безпрецедентні показники за вересень місяць. 947 гармат – це дуже величезний крок уперед. І коли і як закінчиться ця рутина? Два стратегічні напрямки. Перше – доторкнутися до північного Поазов'я, тобто зуміти на півдні пройти так звану лінію Суровікіна і перерубати сухопутний коридор до Криму. Це перше стратегічне завдання. І друге – таки взяти в оперативне оточення Бахмут. Коли і за яких обставин це складеться, не візьметься передбачити найрозумніший і найсвітліший розум, але усі передумови для того, щоб це склалося, таки у нас є. Нам, направду, треба набратися терплячості. Чи росіяни до цього готуються, чи вони свідомі ось таких, ну, не те, щоб планів, але такої стратегії, яка потрібна українському війську? Я ставлю це питання, пригадуючи, наприклад, про побудову ось цієї траси з Маріуполя до російського Ростова, в цілому про ось такі їхні намагання там якось змінити логістику. Це є реакція на плани українського війська? Саме так, вони добре усвідомлюють, що Південний плацдарм може бути обвалений, і що там в тому доволі великому угрупованню, яке складає десь поза 100 тисяч особового складу, доведеться переходити назад у Крим. І оце протягання цих залізничних ниток – ніщо інше, як намагання наперед забезпечувати логістику східного плацдарму. Будемо справедливими і чесними, поки що у воєнному сенсі розуміння, як проходити стару лінію розмежування, немає. І найголовніший аргумент на те, що вони з їхнього боку не можуть пройти Мар'їнку і Авдіївку, бо вони дуже добре свого часу були укріплені. Тепер дивимося на ситуацію дзеркального і розуміємо, що з їхнього боку все так само неймовірно добре укріплено, а Донбас в лоб ніхто ніколи не брав у жодних з воєн. То окрема доволі складна і розлога дискусія. Але разом з тим загострюю вдруге увагу нашого глядача, що обвалити південний плацдарм цілком можливо, і росіяни усвідомлюють, що у нас такий потенціал є.
Ми сьогодні вже говорили із Олегом Калашниковим про ситуацію на Бахмутському напрямку. От він каже, що там росіянам бракує резервів. А на Куп'янському напрямку інший пресофіцер розповів про введення нової 25-ї армії. Що це означає? Ці два напрямки між собою абсолютно є взаємозв'язаними. Чому саме так? Бахмут політичний. Путін оголосив, що він є їхній, нагородив там якихось їхніх недогороїв, вони, направду, звідти вийти не можуть. Що стосується резервів, то в частині техніки, направду, є доволі серйозна проблематика. Але давайте не забувати і нагадаємо, як Бахмут взяли. Бахмут взяли класичними жуківськими сталінськими великими піхотними валами. І от цієї піхоти у них ще доволі багато. Чому саме Куп'янськ? Ми розуміємо, чому з Бахмуту не можуть вийти. Обрали ту точку, де з їхнього розуміння, до речі, доволі раціонально, легше тиснути, особливо по забезпеченню логістики, бо до російського кордону не так уже і далеко, бо вважаю, що ми будемо знімати сили і засоби у першу чергу із бахмутського напрямку. Разом з тим, у стратегічному контексті, поки що все рухається по-нашому. І найголовніше, який сигнал маю донести, може таки бути, що противник може мати якийсь частковий успіх. Не треба цього боятися. Жодна історія світу не знає випадків, щоб одна сторона нескінченно наступала, а друга нескінченно відступала за дуже-дуже рідкісними винятковими аспектами, але розуміємо, що винятки не заперечують, а підтверджують правила. Південний напрямок, що там відбувається? Буквально місяць, та друзі, який місяць? Може, навіть тиждень тому досить активно обговорювалася ситуація навколо міста Токмак у Запорізькій області. Були донесення про те, що росіяни нагромаджують там свою живу силу. І от упродовж останніх днів, ну, скажімо, в публічному полі інформації звідти стало менше. Чому так, про що це свідчить? Ну, я думаю, що противник укріплює у першу чергу Токмак і Мелітополь, але чи буде за них люто битися, наразі питання залишається відкритим. На мій погляд, як тільки складеться пролома, це ми вже проговорили, цілком можливо, великі наші ударні колони на колісній техніці, підкреслюю, на колісній, нашої є дуже багато, на відміну від минулого року, це такі американські машини, як Макс Про, турецький Кіплі та багато інших. Мастів, Спартан і тому подібне. Можна заходити у ці проломи і, направду, здійснювати великі вже маневрові оточення військ. Мені видається, що міста такого типу краще брати в облогу і виснажувати. Розуміємо, що людина без боєприпасів, без води, без харчів, без медикаментів довго не протримається. Як буде в реальності, треба нарешті дочекатися, щоб цей пролом стався. Ми десь посередині, якраз у мережі тунелів, шанців, бліндажів і тому подібне. Це доволі важка робота. Чи взагалі можна щось прогнозувати в такій ситуації? Бо, знаєте, багато і в західній пресі зараз пишуть, що от в Україні час до холодів, до Нового року. А військові аналітики кажуть, що ну не рахуються ні кілометри, ні години в такій справі. Ви як думаєте? 100%, але все ж таки рахується загальна звільнена площа. Вона рахується. Навіть 50 умовних метрів квадратних, котрі ми звільняємо за добу, важать. Тому що це умовно може бути добре обладнаний взводний опорний пункт. Чи, скажімо, якась дуже там важлива траншея. Чи можуть бути добре обладнані позиції для артилерії. Все це важить. Одна гармата, якщо вона добре захищена, добре замаскована, може завдавати противнику неймовірно дошкульних втрат. Чи навпаки, відповідно нам. Росіяни побудували цю трьохешелоновану оборону. Це правда, ми від неї нікуди не подінемося. І побудували, направду, дуже добре. Тому кожен відбитий квадратний десяток метрів важить. Щодо цієї триешелонованої лінії оборони, та, ну, тут, властиво, наскільки я розумію, про південний напрямок йдеться здебільшого, так? Інформація про прорив лінії оборони росіян в окремих ділянках. Чи можна це вважати вже, ну, скажімо, такою тенденцією, чи все ж таки це поодинокі такі випадки, які то там на фронті відбувалися? Якщо подивитися от в цілому, як ви це бачите? Якщо подивитися в цілому, то взагалі є дуже серйозний поступ уперед. Ми прорубали плацдарм межах на 10 кілометрів. Це, направду, дуже багато. Якщо розуміти, що перша лінія забезпечення, на якій було розташовано неймовірна величезна кількість мінно-вибухових пристроїв, до 5 на метр квадратний, щось безпрецедентне з часів Другої світової війни, ну хіба Ірано-Іракська війна винята, бо там також все на кордоні між Іраном і Іраком всіяно просто десятками тисяч мін. Я в 2004 році мав
мав можливість сам бачити своїми очима це явище, то направду це колосальний крок уперед. Але тут є найголовніше, що маємо всі розуміти, без поспіху. Противник б'ється люто, вони не здаються масово у полон. У них є оця своя ментальна реальність, яку ми не можемо скасувати. Є цікава заява від Британії. Колишній міністр оборони Великої Британії Джеймс Гіппі у виступі на Варшавському безпековому форумі заявив, що Чорноморський флот Росії зазнав функціональної поразки у Чорному морі. Чи можна вже говорити про це в таких формулюваннях? Ну, як на мене, трошки тут є поспіху, бо все ж таки вони ще мають певний потенціал. Так, звичайно, неймовірно колосальний крок уперед у частині захоплення вишок Бойка, бо там знаходилася велика кількість радіотехнічної апаратури і радіолокаційної апаратури. Ми присліпили противника, він не осліп, але присліп. Це так, якби дивитися футбольний м'яч із першого ряду, із останнього, із першого ряду ми його вибили, їм все важче і важче буде стежити за нашим радіопростором. Знищення зенітно-ракетного комплексу С-4 та стратегічний удар по їхньому воєнному укладі, тому що закупівельники цієї зброї у світі задумуються, чи ця зброя конкурентно придатна, а один дивізіон коштує десь у межах мільярда 200 мільйонів доларів, це дуже багато, і удар по Сухому доку, де загинули два серйозні судна, є свідченням того, що ми, українці, сильно суб'єктивізувалися у частині мілітарній в акваторії Чорного моря. Досягнутий паритет країни, котра не має флоту, і з країною, котра має флоту. Але ще щонайменше до півтора десятка ракетоносіїв 3М14 калібр, а на кожному до 8 пускових установок вони мають. Вони в робочому стані, вони будуть зазнавати ударів, але ще є потенціал завдання ракетних ударів саме цими ракетами. Ну і про захист повітря теж хотілося б вас розпитати. Напередодні з'явилася інформація від представників Австралії, а потім Сполучених Штатів, про те, що, значить, є підготовка першої партії антидронових систем, Слінгер вони називаються, для України. Тобто це оборона з повітря. В цілому, що в подальшому ми маємо розуміти про оборону неба, тому що на відміну від, наприклад, ізраїльської моделі, зараз Україна має протистояти більш сучасній з точки зору технології загрозі. Це і дрони, це і крилаті ракети, маневруючі і так далі. Ну, найперший акцент, який ви щойно зробили, ізраїльська система нам не підходить. Ми розуміємо, що ізраїльтяни борються у першу чергу із кустарними ракетами, котрі задають удари із Палестини, там усе обчислено, все зрозуміло, але тим не менше, попри те, що це клаптики землі, з яких щось летить, є пропускання. Плюс у них ешелонована система проти одного потенційного великого противника, який називається Іран. Чи дійде там до ракетного протиборства, покаже час, іранці направду мріють ударити по Ізраїлю, але це дещо інша тема для розмови. Про систему Слінгер, яку ви згадали, доволі хороша система для боротьби із безпілотниками у ближніх радіусах дії. Десь у межах від 2 до 4 кілометрів. Це автоматична гармата М-242 25 міліметрів. Має хороший боєкомплект, висока швидкість початкова снаряду. І утворюючи ці уламки хмари розірваних снарядів, направду допоможе нищити безпілотники. Але є нюанс. Скільки би ми не отримали усіх можливих типів зенітно-ракетних комплексів, а, до речі, ми унікальна країна в тій частині, що стосується множини кількості номенклатури, нічого подібного, як зараз в Україні, немає ніде в світі, проривання усе рівно будуть. Противник побудував другу ракетну школу у світі після США, і недооцінювати це не можна. Дякую вам за реалістичну оцінку, за ваш час. Петро Черник, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку.